зачинені були, здригаючись на кожен звук, безсонну ніч провів, в смутку без надії, зі страхом у душі. Чи знайдуть нас вояки злі, що зброєю брешуть? У воротах чути крики, скрізь гомін від юрби. На вулицю я глянув, стоїть хтось у дворі. Очікував побачити факели й мечі, солдат, що гомоніли. Боже, як страх оповав. Не було нікого, крім Марії, тож я впустив її. І ми з Іваном слухали події ті нічні. Вона сказала, що ніхто не знає, де Ісус. Камінь лежить відкинутий, його тіла там нема. Щодуху ми помчали з Іваном у той сад. Побачили там камінь, як в Маріяних словах. І плащаниця з його тіла на камені була. У розумі лише думки, куди тіло його взяли. Щось дивне трапилося тут, що саме я не знав. Іван повірив в чудо, я ж повернувся назад. Та роздуми й згадки гнітили все мене. Його я бачив на хресті, як там він помер. Гіркості провина наповнила мене. Я згадав обіцянки, які давав йому. Та я його відрікся, хоч знав його ім'я. Якби ще один шанс, якби він був цей час живий. Та раптом все наповнилось світлом неземним. Нутро все стрепенулося, завмерло перед ним. Ісус стояв попереду і руки розпростер. На коліна я упав, і сльози потекли з очей. Та він підняв мене, і світло світило враз. Сяяла любов небес Ісусових очах. Страх без всі провини зникли враз, мов не були. І серце наповнив мир, і мир цей неземний. Він живий, я живу, більше не помру. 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 Бог живий. Слава Ісусу!